Слава Господу Богу. І спец провели, і грубку склали дарма, і пет переклали. І обводку эту, проводку сделали новую. Живи, баба. Да мало мне, мало уже жить осталось. Ой, как. А моя ж матки 8 детей было. Не, пойди на то, что дойдет до побожка. Всех порастила все. Жила 90, около 90 годов матка моя. О, Господи. А там п'ють, віддихають на тим світі. Тільки не треба ругатися, не треба горілку пити, а може й п'ється. П'ється на тим світі. Помре все, ніхто не дасть випити. Правда так? Да, душа, тіло закопали, а душа в рай пішла. О, Боже наш, Боже, Спаситель ты нас, помилуй нас грешных, возьми в царство нас. Господь им ответил также грешникам, дитя в огонь вечный, кто Богу не молится. Там в огонь вечный там. Охота жить, а то голова и голова, как булава болит. Здоровья не машет, охота ще пожить. Ми хоч би ще як, хоч би вже внучку чи віддати замуж. Все ж так казала, ти дождуся внучки, а невістка, ой, дождися ще. А знову вже 16 років, ще в школу ходить.